Розпочали сесійне засідання з приємного. Лауреати міської премії імені Олександра Духновича отримали відзнаки та дипломи. Переможців визначала конкурсна комісія у номінаціях: художня література, педагогічна діяльність, літературознавство та публіцистика, громадська діяльність, музично-виконавське мистецтво, образотворче і декоративно-прикладне, а також театральне мистецтво. Далі перейшли до порядку денного. В бурхливу дискусію переросло обговорення питання про попередження депутата Кравчука. Мова йшла про його нібито образливі висловлювання у мережі Фейсбук на адресу працівників управління соцзахисту та депутатів міської ради. Кравчук публічно виключився на сесії Молодечівської міської ради перед депутатом за образливе висловлювання щодо наступного. Кравчук офіційно спортувати поширення неправдивої інформації щодо роботи управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Молодечівської міської ради. Поясніть мені, будь ласка, яке саме слово чи вислів вас образили? Ви назвали нас палітою. Це повідомлення не стосувалося абсолютно ні Мукачівської міської ради, ні Мукачівського управління соцзахисту, про що я і кілька разів сказав на комісії. І взагалі був дуже здивований, що вони прийняли на свій рахунок слово «бариги». Це не судове засідання. І те, що депутат Кравчук апелює, що він щось не мав на увазі, а управління праці Мукачева чи депутатів мукачівських, тут воно не зовсім діє. Тому що це комісія з етики, тобто це кодекс законів, які випрацьовані суспільством у взаємостосунках людей. Якщо людина пише у мережі Фейсбук, що бариги з міської ради нашої, наша більшість, умудрилися списати кошти через соцзахист і так, щоб перевізники не здогадалися, то я думаю, що всім зрозуміло, який саме соцзахист. Якщо, наприклад, є в нашому управлінні працівники, які беруть участь у корупційних схемах, списують якісь гроші, то нехай би він тут в присутності громади чітко назвав ім'я, прізвище. Рішення про попередження депутата Кравчука все ж не знайшло підтримку більшості, а от інші питання приймали майже одноголосно. Так міські обранці затвердили програму, яка сприятиме створенню ОСББ. Мукачівським платникам податків ця програма обійдеться у 1 600 000 гривень. На програму підтримки Червоного Хреста передбачили 200 000 гривень. 1 000 000 депутати виділили на лікування хворих гепатитом Б і С. За рахунок програми протиепідемічних заходів та боротьби з інфекційними хворобами в місті планують закупити вакцини для профілактики інфекційних захворювань на оновлення застарілого діагностичного обладнання. А от колись подарований місту відомим меценатом Алексом Рофтом зі Сполучених Штатів дороговартісний апарат, призначений для визначення стану прохідності судин, передадуть до Бергівської районної лікарні. Приміщення ж Мукачівської ЦРЛ, де планували його встановити, пообіцяли переобладнати під реанімаційне відділення. Питання стосується передачі андрографа, який був подарований Мукачівської ЦРЛ Рофтом. Вважаємо за недоцільний монтаж. Також на засіданні додаткові 100 000 гривень виділили ММКП «Громадський транспорт Мукачева». На придбання автобусів для пасажирських перевезень виділено 45 мільйонів. Придбання оргтехніки, який з офісної меблі, їм треба 100 000 для розвитку. Вирішили депутати створити 2 нові окремі комунальні підприємства – «Міськводоканал» та «Мукачівські очисні споруди». Окрім того, міські обранці внесли зміни до бюджету. Останнє питання, яке розглянули – про проведення інвентаризації комунального майна.